Ну, не хвилюйтеся, все дуже чітко вимірюється, як ви бачите. Там міліметри. Все, ідеально вимірили. Пошинська лінійка не могла поміряти, як кажуть. Давай, давай, давай. Івана, це суто через вашу безпеку, щоб вам спокійніше стоялося, щоб не тікалося. Кажу, що саме очевидно, що ми не бачимо, що ми не бачимо. Зараз трошки вище, бо щось ти сам достав.